No, tримай кошт. Тримай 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 Я мудрий спрос, і слухаємо святого Євангелія мир. Від Матея святого Євангелія читання. Той час першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають учителю, де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху. Він відповів їм, ідіть до такого і такого міста і скажіть йому, учитель каже, час мій близько, в тебе я справлю Пасху з учнями моїми. Учні зробили так, як їм велів Ісус, і приготували Пасху, коли настав вечір. Він сів до столу з 12 учнями, і коли вони їли, він промовив істину, кажу вам, один з вас мене зрадить. Засмучені глибоко почали кожен з них питати, чи то часом не я, Господи? Він же відповів їм, хто вмочить зі мною руку в миску, той мене зрадить. Але син чоловічий йде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого, ліпше було б тому чоловічові не народитися. Юда його зрадник і собі озвався, чи то часом не я, Господи? Каже до нього Ісус, ти мовив, як же вони їли, Ісус взяв хліб, поблагословив, розламав, дав учням, кажучи, беріть їжте, це моє тіло. Потім взяв чашу, воздав хвалу, подав їм, кажучи, пийте ж неї всі, бо це моя кров нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму від нині з цього виноградного плоду, аж до того дня, коли питаємо його новим з вами в царстві Отця мого. Come on.
помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ісус послав Петра та Івана і сказав: «Ідіть та приготуйте нам їсти Пасху». Вони його спитали, де хоче, щоб ми приготували. І відповідь: «Коли війдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть свідомте ми Господу, куди йому війде, і скажіть: Господареві дому, учитель тобі каже, де світлиця, як мій яблучня, ми мої мені би їсти Пасху. І покаже вам велику горницю, вистелену килимами, там приготуйте. Пішли вони не слишати квітка дані, і приготували Пасху. І як прийшла година, і він до столу запослали. Він до них промовив: «Я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, перш ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не вершиться у Царстві Божім. І взявши чашу від Господа, мовив: візьміть її, поділіться нею з собою, бо кажу вам, від мені я не буду більше пити сповненого разу, доки не прийде Царство Боже. І взявши хліб і дав полотрами дав їм і мови: це моє тіло, що для вас їдеться, чиніть це на місцеві. Так само часу по вечері кажучи, ця чаша нові заліки моїй крові, що за вас проливається, та от рука того, що мене видасть за вас тоді за мною, бо син чоловічий йде, як призначено йому, але горе тому чоловікові, що його видасть. Покровителем католицької церкви моли Бога о нас грішних. О, святий покровителем католицької церкви моли Бога о нас грішних. О, святий священомучениче Йосафате, моли Бога о нас грішних. О, святий священомучениче Йосафате, моли Бога о нас грішних. О, святий Боже наш Володимир і княгиня Ольга, молить Бога о нас грішних. Oh.
Святого Євангелія, мир всім. І духові Твоєму. Слава Святого Євангелія, вітання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь ідеям, що прийшли до Нього. Я хліб життя, батьки ваші лиманну в пустині померли, а це хліб, що з неба сходить, щоби той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба, коли хто їстиме, цей хліб житиме по віки, і хліб, що його я дам, це моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатись між собою, кажучи, як той може дати тіло своє їсти? Ісус відповідь сказав їм, істину, істину кажу вам, як не їстимете тіла сина чоловічого, не питимете його крові, не мати в мене те життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, мені перебуває, і я в ньому. Як мене послав живий отець, і я живу отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною, це хліб, що зійшов з неба. Не як батьки ваші, їли манну в пустині померли, хто їстиме цей хліб, житиме повіки. Мученице Параскево, молим Бога о нас грішних. Отче, Великомученице Параскево, молим Бога о нас грішних. О святий Отче наш Миколаю великий, чудотворче, моли Бога о нас грішних. О святий Отче наш Миколаю великий, чудотворче, моли Бога о нас грішних. Спаси люди Твоє, Господи, ти благослови.
Amen.